100 тисяч дітей Донбасу потребують психосоціальної допомоги. Такі дані оприлюднили в управлінні ООН із координації гуманітарних питань. Обстріли, смерть рідних, втрата дому – все це впливає на світогляд дитини. Дехто замикається, дехто стає агресивним. Семирічний Ілля Юрченко з Донецька почав затинатися. Як вдалося допомогти дитині, розкажуть наші кореспонденти. Семирічний Ілля збирається на заняття з психологами. Згадує, минулого разу там малювали. Як ми всі футбол граємо. Рік тому хлопчик розмовляв нормально. Затинатися почав після пережитого жахіття. Рядом з домом в Терекон попав снаряд. І він дуже сильно спугався. Ми його відправили в Київ. І у нього ще страх там більше був за батьків. І коли ми їх відправляли, через півгодини якраз в вокзал упал ще снаряд. Мама теж чуть ли заїкатися не почала від цього. Гуркіт снарядів ударив і по дитячій психіці. Ілля почав панічно боятися звуків стрілянини. Ховався у кімнаті. Ночами могли просипатися, плакати, кричати. Родичі побачили телевізійний сюжет про роботу психологів гуманітарного штабу Ріната Ахметова і порадили батькам звернутися по допомогу. Ми з тобою будемо рисувати рисунок, а потім придумаємо сказку. Щоб пережиті страхи не застрягли глибоко у свідомості, їх потрібно витягти назовні. І ця методика називається рисунок і сказкотерапія, яка дозволяє емоціям, які складно виговорити або замітити, з'явитися. Із заплющеними очима, лівою рукою Ілля малює головного героя майбутньої казки. На кого похож? На чого каракуля? Це не каракуля, це можна. Ось так от із малюнків хлопчика психологи зрозуміли, йому не вистачало захисту. Рука дитини старано вимальовує супергероїв коміксів, які борються зі злом, як Супермен. Вовками всякі на них катали, катилися. Тобто захищало, так? Разом з Іллею на заняттях працюють батьки, щоб хлопчик розумів, його супергерої – тато і мама. Вони його захистять у будь-якій ситуації. Завдяки таким вправам Ілля не лише позбувся власних страхів, а й готовий тепер рятувати інших. Нещодавно пішов на дзюдо. Ким хочеш стати в будущому? Тренером дзюдо. Слабо. Захищати, так? Да. Заметно вже результати, менше заїкаємося, взагалі нічого не боїмося. Да? Я вважаю, що для багатьох дітей це буде полезно. Щоб допомогти таким дітям, як Ілля, гуманітарний штаб відкриває нові напрямки. У шкільних таборах міст, де тривають бойові дії, працюватимуть мобільні бригади психологів. Важливий елемент терапії – зміна навколишнього середовища. Штаб Ахметова оголосив набір до дитячого табору «Факел» у Бердянську. Там також працюватимуть психологи, які пройшли курс травми війни. Ми дуже сподіваємося, що з допомогою цього лагеря, з допомогою мобільних груп психологів нам удастся вытащить этих детей и из психологической травмы войны. Щоб оформити дитину до табору, батькам необхідно заповнити анкету на сайті гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Ольга Ластовецька, Данила Кірєєв, Сабитія, канал Україна.